Любов'ю та океану на вичах недоброти. Ти мусиш жити, вижити і повернутись. Слава Україні! Героям слава! Хоча вже є також знову критики, скептики, які кажуть, це пожаліли Україну. Говорять так завжди слабаки. Коли програють, кажуть, не змогли. А краще ми виграли. І кажуть, що нас світ визнає і нас підтримує.